Усім доброго здоров'я! Сьогодні хочу показати, як я виготовляю дах для власних вуликів. Відразу нагадую, я не стверджую, що я роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом. Дах у мене складається з 4 брусочків шириною 70 мм, товщина 15 мм, 2 бруски довжиною 540 мм, і 2 бруски довжиною 500 мм. Процес збирання досить швидкий. Я змащую торці довших брусків клеєм. І встановлюю їх у шаблон. Потім встановлюю коротші бруски. І всю цю конструкцію затискаю знову ж таки за допомогою однієї струбцинки. І за допомогою степлера збиваю. Після цього струбцину від'єдную. І заготовку поки що приймаю в сторону. І таку роботу я проводжу з усіма необхідними мені заготовками. Після того, як збивання необхідної кількості заготовок завершене, я змінюю налаштування степлера, щоб він не бив так сильно скоби. І прибиваю до кожного даху шматочок ДВП. Після цього я заповнюю весь дах відходами від виготовлення корпусів. І ще додатково сюди приклеюю шматочок пінополістиролу товщиною 10 мм, щоб тут була рівна поверхня. Ось для прикладу корпус вулика. У мене немає ніяких піддашників, ніяких утеплювальних подушечок, ніяких матів і такого іншого. Корпус я накриваю ось такою прозорою плівкою. Це поліетилен терафталат. Хто не знає, що це той матеріал, з якого виготовляють пляшки для напоїв. І зверху на цю плівку я вже накриваю дах. Дах у мене виготовлений з напуском. Із зазором 5 мм у кожну сторону, щоб він швидко і легко накривався і швидко і легко знімався. Ще потрібно буде цей дах обробити ляною олією і зверху захистити від опадів, накривши його типографським алюмінієм. Я використовую типографський алюміній для оббивки даху. Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватися на мій канал. І нагадую, я не стверджую, що я роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом.